18 вулиць Івано-Франківська відремонтують повністю. Саме такі плани управління капітального будівництва на 2019 рік. Щоправда, більшість з них – це так звані перехідні об'єкти, облаштування яких розпочалося ще раніше. Відтак, посадовці обіцяють завершити Вовчинецьку, Підгірянки, Макогона, Індустріальну та Галицьку. Щодо нових робіт, то цього року ремонт планують розпочати на Січинського, Барнича, Крайківського, Озерківського. Кевича та Надрічній. А от найбільш амбітним проєктом називають реконструкцію вулиці Івасюка. Запланована велодоріжка, пішохідна зона велодоріжка, роздільні смуги, організація дорожнього руху. Хочемо зробити кільця на перехресті вулиці Вовчинецька, Надрічна, Івасюка, також само Івасюка Стуса і Івасюка Івана Павла ІІ. Хочемо влаштувати кільця, щоб трохи розвантажити рух транспорту на цих ділянках дороги. Та не лише кількість ремонтів, але й якість. Щодо цього в мерії хочуть запровадити нововведення, а саме спеціальну громадську комісію, яка б перевіряла роботи не лише управління капітального будівництва, але й комунального департаменту. І лише після такої інспекції об'єкти вводитимуть в експлуатацію. Усе через те, що влада отримує чимало нарікань від мешканців. Від громадськості це буде Петро Парипа, від міського виконавчого комітету це буде Ігор Шевчук. Тобто має бути на кожен об'єкт громадська експертиза, інакше ми закривати об'єкти не будемо. Вікторія Юріївна, врахуйте, будь ласка, це при вашій роботі, тобто моїм розпорядженням буде. Крім того, прошу Ігоря Михайловича опрацювати, щоб туди обов'язково йшли люди з обмеженими можливостями. До речі, цього року на ремонт вулиць для управління капітального будівництва закладено в бюджеті понад 70 мільйонів гривень. Ще 20 мільйонів скерують на облаштування міжбудинкових проїздів та дворів. Іларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402.